Перша ракетка України обіграла першу ракетку світу у чвертьфіналі тенісного турніру у категорії «Прем'єр» в австралійському Бризбені. Еліна Світуліна перемогла німкеню Анджелі Кербер із рахунком 6-4-3-6-6-3. Успішний старт сезону дозволить Світоліній наступного тижня піднятися у рейтингу WTA одразу на кілька позицій і оновити особистий і національний рекорд. Все залежить від подальших успіхів українки на турнірі. Світоліна вже здолала олімпійську чемпіонку Моніку Пуїха, а потім виявилася сильнішою американки Шелбі Роджерс. Тепер у півфіналі поки 14-ту ракетку світу чекає зустріч із чешкою Кароліною Плішковою, яка напередодні обіграла італійку Роберто Вінчі.